70-та річниця депортації кримсько-татарського народу. Ви сьогодні тут з прапором національним кримсько-татарського народу. Кажіть, чому ви сюди прийшли? З якими почуттями, з якими думками, з якими намірами? Почуття і думки переповнюють. Почуття і співстраждання, і почуття підтримки кримських татар, які залишились на окупованій ворогом території. Я кожного дня лягаю з молитвою про кримських татар. Болить душа. Я знаю, що кримські татари, як і українці, це дві державотворюючі нації, в яких немає нічого, крім... У нас українці – українська земля, у кримських татар – це Крим. Хочеться, щоб це було так, як... Як ви думаєте, зміниться ситуація якось? Я думаю, що зміниться. Я вірю в це, я впевнений в цьому, що зміниться. Я знаю, що кримські татари не здадуться. І ми не допустимо того, що повторилось те, що було 70 років тому з кримськими татарами. Дякую. І з українцями також. Дякую.